Так, друзі, ну що, доброго ранку тим, хто доєднався, хто з нами з 9-ї години, знову ж таки, привіт. У нас у гостях політолог Олексій Якубін. Доброго ранку. Доброго. Дивіться, у нас є цікава тема, я дозволю навіть собі її зачитати. Значить, ми будемо його просити йти на другий термін, а як він вирішить, це вже його особиста справа. Про це заявив глава фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. Щодо Володимира Зеленського. Так. Що нам чекати далі? Дивіться, давайте подивимось, чому взагалі зараз починають лунати такі фрази. Насправді, це не лише Давид Арахамія озвучив таку фразу. До цього ми могли бачити, наприклад, її в інтерв'ю Юлії Мендель, яка, наприклад, говорила, що і мені б теж дуже хотілося, ми будемо прохати президента. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з тим, щоб зараз в суспільстві сформувати, скажімо так, враження, що, незважаючи на зниження рейтингу підтримки діючого президента, він не перетворився в Мукачку. Тобто це такий наперед. Знаєте, дивіться, у президента цьому році лише буде екватор. Тобто зараз лише два роки, але у цього року буде екватор. Тобто 2,5 роки, як він буде на посаді, ну ближче до кінця року. І, але ми бачимо, що рейтинги вже, ну скажімо так, не такі, як на початку. Да? Тобто вони ну, знизили значним чином. Да? Тобто навіть якщо ми можемо подивитися, що якби зараз, наприклад, був другий тур, то з ним був другий тур, вийшов би Юрій Бойко, а наприклад, не Петро Порошенко. І от, тобто зараз у президента десь близько 20% рейтингу. А був колись 30, ми пам'ятаємо, і був вищий ще. І тому потрібно владі якось формувати у, скажімо так, широких колах населення, у політичного класу, враження, що все добре, нічого страшного. І Володимир Зеленський... ажіотаж, да, що ще й просити абсолютно, потрібно. Абсолютно. І більш того, що Володимир Зеленський все рівно ще піде, і навіть на другий термін, якщо він захоче. І тобто... ніби не від його не від нього це сказано. Да, і не від нього, але тут дуже важливий нюанс, знаєте, посіяти таку впевненість, що ну, це таке з рейтингом лише тимчасові проблеми. Все виправиться, все буде добре. Ну, якщо він піде на другий термін, ну так для цього ж потрібно мати якусь базис. І другий нюанс, ну ходять кулуарно такі чутки, але знов таки це на рівні якихось таких чуток, можливо, такі плани проробляються у владі, що є ідея провести дострокові президентські і парламентські вибори. За аналогіями, як це колись робилось, наприклад, в Туреччині або в Грузії. Ну, тобто, грубо кажучи, що виходить діючий президент не пробуде 5 років на посаді, він, наприклад, там, 2,5 роки, 3 роки пробуде на посаді, потім проводяться дострокові вибори, а поки у президента ще є рейтинг вищий, ніж частково у його конкуренців, і тим самим він отримує ще плюс 5 років. Ну, але це може бути, да, тобто нібито і не до кінця от цього першого терміну, але плюс ще 5 років. Ну, тобто виходить, а разом, а ми можемо порахувати, 6, 7, 8. Тобто, наприклад, якісь махінації за того, щоб чим подовше протриматися у кріслі президента. Тут тільки є проблема, що сам Зеленський декілька разів говорив, що він не піде на другий термін. Ну, і тоді, можливо, оця штука з недобуванням першого терміну і є якраз буде спробою, як продовжити, ну, тобто сказати, а це ж не другий термін. Це ж не термін. Другий термін. Да, це так, перше з половиною. Це ж може бути грамотна піар-кампанія, тобто президент каже, що я не піду, я не хочу, а за його спиною кажуть, що ми будемо його просити, і тим самим такий когнітивний трішки дисонанс. Але просто нюанс в тому, що якщо, знаєте, добре, Юлія Мендель, ну, може, вона від себе там як могла сказати якусь річ, хоча ну, теж сумнівно, тому що вона є прес-секретарем. Але коли представник, ну, Давид Арахамія, да, представник, керівник фракції, говорить такі речі на з'їзді партії, я думаю, що це було погоджено згори. Ну, тобто, наївно вважати, що це отак просто йому захотілося сказати, тому що тут прийшов Володимир Зеленський. А ще Зеленський потім посварив, навіщо ти оце таке сказав? Але я думаю, що це показник того, що ця тема от закиданням ідеї про те, що другий термін, або там, я не знаю, перший з половиною далі, що буде, це спроба, от ще підкреслюю, зробити такий ефект, що Володимир Зеленський тут і надовго. Угу. Пане Олексію, вам не здається, от що взагалі у нинішньої влади ніби такий, така система управління, закидання ідеї у суспільство, перевірка, як на неї реагують, а потім реалізація або ж ні? Насправді, частково така річ є, тобто у владі, скажімо так, закидаються і від різних спікерів, закидаються різні ідеї, дивляться на реакції суспільства, а потім якусь ідею беруть або не беруть. Хоча останнім часом, помітьте, це робити складніше, тому що, ну, знов таки, вже є не лише оцей ефект очікувань від влади, да, а він тепер змінився вимогою людей показати певні дії.
І тепер, тобто, якщо на початках це справді дуже добре працювало, коли декілька різних спікерів влади закидали різні ідеї і можна було відслідкувати, то тепер виходить, що люди вже більшою мірою не очікують просто різних ідей від влади, вони очікують, скоріше, вже певних результатів. Так. Да, ну, тому що два роки ми можемо говорити. До речі, ось про терміни, так, сказав Володимир Зеленський оцю гарну фразу, так, що очікуваного чекають 3 роки, так, ну взагалі так поетично гарно. Але Три роки, бачите? Так, 3 роки, майже вже 2.5. Тобто у нього залишилося ще півроку, щоб реалізувати все те, що він обіцяв. Ну, дивіться, це хороше питання, тому що мені здається, от якраз оці модель пов'язана з тим, чому потрібно говорити про другий термін, пов'язана з тим, що у самій владі теж, мабуть, в шоці від того, що половина майже терміну, а діючого президента вже пройшла. І їм видається, що це тільки вчора було, але насправді час минув. І виходить, що Володимиру Зеленському справді тут буде, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, його програму, його програмні заяви, йому буде інколи достатньо складно сказати, що от з тими речами, з якими я йшов, я їх виконав. Да? Тому що, ну, ми можемо з вами пригадати ключові очікування від президента, наприклад, встановлення миру. Ну, бачимо, що є нюанси з цим. Так? Є питання. Є питання, так. Да. А другий нюанс, як президент говорив про те, що буде змінена соціально-економічна політика, в тому числі в контексті тарифів. Ми бачимо, що тільки збільшення. Так, покращення. Відбуває, да. Ну, покращення. Ну, для нас з вами, мабуть, це інакше таке називається. Таке покращення, так. Але якщо подивитись на список Forbes на першу п'ятірку, то помітно, що у когось справді в цій країні, нашій країні є покращення. Боже, слава Богу, аж легше стало, да, розумієте? Ну, тобто, розумію, на кого працюю. Тобто деголіфізація йде на марші, да, грубо кажучи, коли там у нас додають деякі і по 300, і по 500 мільйонів, і хтось по мільярду. Ну, тобто показник того, що... Тобто десь ці гроші є. Комусь таки жити стало краще. Абсолютно вірно. От я про це кажу. Але президенту доведеться це теж пояснювати. Ну, тому що сказати, що я проводжу деголіфізацію, а ми відкриваємо список Forbes, да, там, до українських, зрозуміло, що вони там відносна оцінка і так далі. Але сам факт, да, що статки цих людей зростають. Ну і плюс, мені здається, від Зеленського очікували зміни в гуманітарній політиці. А зараз, мені здається, скоріше ми спостерігаємо, що він просто став наслідувати свого попередника, тобто п'ятого президента, так, Петра Порошенка, і майже нічого не змінюючи в його політику. Інколи взагалі складається враження, що от політтехнологи президента вигадали йому таку річ, що якщо ти хочеш зупинити якось падіння рейтингу, а ти будь більше Порошенко, ніж сам Порошенко. От подивіться, по деяким крокам, які ми можемо спостерігати по риториці, да, там от використання, наприклад, моделі засідань РНБО, які там приймають там різні речі. Ну, тобто, але виходить, що президент зсувається вправо, да, от в нішу Петра Порошенка. Але ж ми знаємо, що там не було 73%. Тобто, грубо кажучи, він намагається боротися за 25%. Ну, але це не 73%. Але ж не словами, а ділом треба боротися. Дивіться, мене завжди цікавило, от різниця між Володимиром Зеленським і Порошенком дуже сильно видно, коли Медведчуку проти нього ввели санкції. Порошенко про це коментував, що я не вводив санкції проти Медведчука, тому що конституційно не можна, бо він українець. А тут? Насправді, от в тому-то є і нюанс. Дивіться, я думаю, що можна по-різному там відноситись до Віктора Медведчука або до пана Козака, але факт залишається фактом. Коли приймався закон про санкції 2014 року, є навіть стенограми Верховної Ради, де говорилось про те, що цей закон не буде використовуватись проти громадян України, які залишились тут, які нікуди не втекли, і тому що для цього є суд. Ну, тобто, якщо український громадянин, який залишається в Україні, він не втік в іншу країну, є судова процедура, як можна притягнути людину до відповідальності. Тобто, за сприяння тероризму це, в принципі, має бути не санкції, а стаття вже кримінальна, І знову-таки, це треба доводити в суді. Так. Тобто, це не можна просто сказати, що от тут Служба безпеки або інші, скажімо так, спецслужби зібрали певні факти, і от ми видаємо наказ. Ну, тому що, ще підкреслю, сам режим санкцій був придуманий для тих, кого Україна не може на своїй території піймати. Ну, наприклад, іноземці. Так. Да? Або українські громадяни, які покинули територію. Ну, в принципі, Медведчук, ми бачимо, в парламент ходить. Тобто, більш того, помітно, от ввели на певний час зараз йому санкції, він зараз під санкціями, але ми не бачимо жодної підозри.
Так. В подальшому. Да? Тобто вже скільки тижнів минуло. Те саме стосується, до речі, пана Козака. Тобто тижні йдуть, де підозри саме по звинуваченню фінансування тероризму? Їх немає. Тобто складається таке враження, що просто було потрібно ввести санкції, щоб якось стриножити, да? Там, режим пов'язаний, тому що у них там є певна власність, ще щось, там, телеканали зрештою. Але далі, подалі процес якось не йде. І виникає питання, а чи є там справді докази? Ну, тобто, одна справа – говорити, що вони такі, от такі звинувачення, інша справа – це доводити. Тим паче доводити, ще підкреслю, збираючи дані і перетворюючи їх вже на докази. Так. А отут, мені здається, є певні проблеми. Тому що от із того навіть, що ми чули, що на минулому тижні Медведчука викликали в СБУ давати свідчення, але, знов-таки, давати свідчення навіть не по цим справам. І Порошенка там, по-моєму, Там було просто, Порошенка згадувалось, але чому? Тому що їх викликали, якщо ми пам'ятаєте, кілька тижнів тому була злита в мережу запис, де голос, схожий на Віктора Медведчука, розмовляв з паном Сурковим, нібито. І вони говорили про поставку електроенергії в Крим. Так. І там згадували Порошенка. Так ось, Медведчука викликали саме по цьому фрагменту. Ага. І то не як звинуваченого, а як свідка, скоріше. Тому що ну, голоси схожі, які потрапили. Тобто, ще підкреслю, не по фінансуванню тероризму, в чому, на основі чого були введені санкції. І от тоді, от у мене насправді виникає питання, а чи не є це насправді тоді такою з боку влади спроба боротися проти своїх політичних опонентів? Ну, так складається враження. Ну, можливо, так. Але знов-таки, повертаючись до Порошенка, Порошенко просто, помітьте, він не переходив, скажімо так, формально, от його можна, я, до речі, був завжди достатньо ну, критично відносився до його діяльності, але він намагався тримати оцю формальну частину завжди, щоб вона була витримана. Ну, тобто, якщо він вводив якісь дії, то він намагався дотримуватися норми. Так, він в цьому дуже грамотний політик. Абсолютно, да, тобто, так. Він не намагався, знаєте, от сказати, от мені не подобається, як гра складається, а давайте я зараз візьму цю, я не знаю, якщо це шахи, і переверну доску і викину її. Да? Тобто він так не робив. Він намагався в межах правил, які існують, якось там переграти, перехитрити, але не просто викинути. Ну, ні, він геніальний стратег, якщо подивитися. Ні, ну у нього, ну, принаймні, він все рівно таки, намагався дотримуватись у цієї формальних процедур. Але з іншого боку, говорили про те, що не було з його сторони якихось радикальних дій, так? Ну, вони були, але... Тобто все настільки так, ну, дійсно, як поміж краплями. Вилами так? По водою. Ні, ну, по воді. По воді, да. Але, дивіться, от в тому-то вся справа, що от цими кроками, які ми з вами спостерігаємо, щодо ну, з рішенням РНБО, от якраз мені це дає можливість говорити, що Порошенко намагається осідлати, точніше, Порошенко, Зеленський, намагається осідлати, скажімо так, оцей виборця Порошенка, да? Ну, тобто зайти на його електоральну територію. Але мені здається, що насправді це так не зовсім буде працювати. Чому? Тому що виборець Порошенка, він виборець, який орієнтований, знаєте, це називається такого вождиського типу. Тобто у них вже є та людина, на яку вони орієнтуються. І тобто цей виборець так, він може поаплодувати якимось рішенням Зеленського, але я думаю, що все рівно Зеленський для них не буде, для цього виборця, так. І не буде їх. Людиною, да? Тобто вони не, добре, не того вони хочуть бачити, абсолютно все вірні, да, так? Да, ці да, вірні прихильники. Да, і які часто говорять, от у нас є п'ятий президент, який стане сьомим президентом. Ти хороший, але не Порошенко, так вони скажуть, да, не обманеш. Абсолютно, тому я думаю, що це от не зовсім так спрацює. А от і цукерки в тебе не такі смачні. А от той факт, що він втрачає свого виборця, це справді відбувається. Тому що виборець Зеленського, він скоріше хотів, щоб Зеленський точно не був як Порошенко. От що хотів виборець Зеленського, це точно, щоб не так, як Порошенко. Тому що інакше навіщо було тоді голосувати за Зеленського, якщо можна було проголосувати за оригінал, грубо кажучи. Слухайте, якщо ми вже так говоримо про Зеленського і Порошенка, чи є у Петра Олексійовича шанси на майбутніх президентських перегонах, які колись будуть, знову зайняти місце президента? Ну, я думаю, що він буде намагатися це зробити. Інша справа, що у нього є антирейтинг. І у нього антирейтинг, до речі, він тепер антирейтинг є і у Володимира Зеленського. Ну, це не дивно, в принципі. Так, да, це не дивно, але отут якраз дуже важлива річ, що якщо ми з вами говоримо про оці електоральні стелі, треба завжди дивитись на політика не лише його рейтинг, який він зараз має підтримки, але і на його антирейтинг. Тому що електоральна стеля дуже сильно залежить від рівня антирейтингу. Якщо антирейтинг високий, там може бути 60-70%, ну, політик може робити будь-що, не знаю, сальто-мортале, будь-що робити.
робити, да? Нас дивувати як завгодно, так. Але його антирейтинг, він буде заважати йому набирати бали, скажімо так. От в даному контексті у Порошенка є високий антирейтинг, і поки що йому, мені здається, складно щось зробити з цим. Хоча, ще раз підкреслю, той факт, що він буде намагатися, я, до речі, в цьому навіть не сумніваюся. Але тепер є антирейтинги Володимира Зеленського. Там, якщо не помиляюсь, він близько 45% або, це серйозний або до 50% доходить. Да. І, тобто, і от для влади це теж дуже серйозний момент, тому що одна справа просто оці флуктуації з рейтингом, ну тут трохи впав, так. А там наступного місяці зріс і так далі. А тут виникає ситуація, коли оцей антирейтинг, він вже не дає можливість подальшому зростати так, як це було, коли рейтинг там падав, а потім піднімався. Тобто є така частина серйозна людей, які в будь-якому разі які розчаровуються, і які далі говорять, все, от добре, я тоді там проголосував або підтримував, але я тепер розчарувався і може цей політик робити далі будь-що все, але я вже на нього точно не зверну увагу. Тобто я буду тоді дивитись або на інших, ну або займати якусь таку ситуацію абсентеїзму, так. Тобто людина так відсторонюється від тих, кого він раніше симпатію з політики відносився. Слухайте, ну я просто дійсно, я дуже хочу, щоб Володимир Зеленський, наш президент, зробив щось таке, щоб навіть люди, які були в антирейтингу, почали знову у нього вірити і повірили в те, що у нас покращення. Говорили про це з політологом Олексієм Якубіним. Ну що, сподобалося? Зацікавило вас? Я знаю, що так. А знаєте, що такі відео з'являються на нашому YouTube-каналі «Правда тут» щодня. І для того, щоб їх бачити, підписуйтеся. І обов'язкова умова, щоб не пропустити найактуальніші новини, потрібно натиснути дзвіночок. We'll be right back.